Здравствуйте, Виктор Федорович. Виктор. Добрый вечер, Бомонд. Спасибо, что пришли. Здравствуйте, мои поклонники и телезрители. Жити як президент? Комедійний двійник Віктора Януковича з 95-го кварталу Олександр Пікалов нещодавно обзавівся заміським маєтком. Славнозвісну Хонку, пеньки та страусів Межигір'я бачили усі охочі. А ось як облаштувався екранний Віктор Янукович, довідаємося просто зараз. Здоров'я! Всього дорожче! Знаменитості звітали на відкриття нового фітнес-клубу. Дізнаємося їхні секрети гарної форми. Привітати, не так давно переїхали в новий заміський будинок, відсвяткували новосілля. Я переконана, що у вашому будинку зовсім не так, як у вашого персонажа Віктора Януковича. Тобто золоті батони по будинку не лежать. Боже упаси. Ні, обичний батон є, а золотий. Насправді є захоплення життя. Це мотоцикла. Будинок потрібен був для того, аби в ньому був гараж для мотоциклів. Ні, футбольні ворота, головне, і газон. Газон і український флаг. У мене такий флагшток, це перше, що я поставив на участок. Можна по прапору побачити, де живе відомий кварталівець, так? Так і є, да. Но взагалі другі цілі преслідували. Ти розумієш, у нас є одна єдинна дорога. Я купив в такому місці там кусочок маленької землі, де дійсно вона, мабуть, буде поки завжди, поки у нас буде президент Петро Олексійович. Поэтому, дійсно хочеться їздити по хорошій дорозі, а вона одна. Спеціально купували землю поблизу з президентом, аби дорога була краща. Чесно скажу, ні, я хотів жити недалеко від Софії Михайлівни Ротару. Ви сусід Софії Михайлівни Ротару. Ви живете зовсім поруч? Ну, камінюку докинуть можна. Недалеко живу. Чи є традиція святкування новосілля усім кварталом? Чи ви так одне одному набридаєте на роботі, що вже бачити одне одного не хочете? У нас є такой праздник, как сели в автобус и вышли из автобуса. Все остальное это большой праздник, потому что, ну, если честно, я об этом мечтал всю жизнь. Быть артистом, жить в кафешках, кушать в плохих и жить в отелях. Это была моя мечта детства. Вот, моя мечта сбыла. И ехать в автобусе постоянно. Поэтому, если я больше недели нахожусь дома, у меня катастрофа. Я начинаю выть. Мінімум калорій. Частують гості спортивного свята корисними закусками і дієтичними десертами. Давно ви приголомшили своїх прихильників, а точніше Арсен приголомшив і тебе, і взагалі оточуючих глядачів тим, що освідчився під час свого концерту. Коханні запропонував руку і серце. Ти була шокована. Він вже починає йти до мене, я ще цього не розумію. Він говорить про якусь коробочку, мене збило свято 8 березня. Я ж мріяла про ці сережки, які ще я не отримала собі за Ніну. І я думаю, невже він зараз сережки дасть? Сережки несе мені, і думаю, боже, чекай. Невже дурила йде сережки мені дарувати? Я вже потім зрозуміла, і в мене був реально шок. Дата весілля вже є? Є рік весілля. Рік? 16 чи 17? 17. 17, бо Тоня сказала, високосний рік, типа не можна, ну давайте пограємося. Я хочу випити шампанського, щоб Ніна трошки підросла. Хочу, щоб це було так дійсно по-сімейному, друзі. Точно хочу сукню, дуже красиво, таку, мабуть, щоб це саме було найдорожче, що може бути на весіллі.